На Житомирщині затримано чоловіка, який фігурує одразу у 7 кримінальних провадженнях. Майже усі злочини, в яких його підозрюють, тяжкі. Це викрадення людей, катування та зґвалтування неповнолітнього. Міліція взялася за чоловіка після сюжету надзвичайних новин. Журналісти розповіли про місцевого авторитета, який влаштував місцевим підліткам самосуд за те, що начебто зґвалтували його 13-річну дочку. Насправді ж ніякого насильства щодо дівчини не було, це вже доведено експертизою. Натомість та ж експертиза зафіксувала ознаки зґвалтування одного з підлітків. Над ним поглумився розлючений батько школярки. Село Курне, що на Житомирщині, зітхнуло з полегшенням. Чоловіка, якого тут так боялися, нарешті затримали. Селянину висунуто підозру у скоєнні одразу кількох злочинів. Всього він притягується до відповідальності за 7 статтями Кримінального кодексу України, серед яких пограбування, вимагання, зґвалтування, катування, викрадення людини. Також є ще ряд нетяжких злочинів, які нанесені умисних легких тілесних ушкоджень і таке інше. Підозрюваному 43, більшість зі статей він заробив на ґрунті однієї історії, про яку вже розповідали надзвичайні новини. Дочка чоловіка поскаржилася, що її зґвалтували сільські хлопці. Батько, недовго думаючи, взявся карати їх самотужки. Усе почалося тут, на сільському стадіоні. Четверо неповнолітніх друзів, серед яких 13-річна дівчина, до півночі розпивали спиртне. Після того школярка звинуватила хлопців у зґвалтуванні. Аби покарати винних, її батько почав чинити самосуд. Тієї ж ночі він позбирав так званих підозрюваних, у власній літній кухні знущався над неповнолітніми, вибивав із них зізнання, приставляв до горла та вух ножа, заставляв цілувати ноги і просити вибачення. Усе це знімав на мобільний телефон. Віталік був напівголий. Штани тільки не зняти, без трусів був. Він заставляв ці ноги цілувати, пробачення просить. І знімався на камеру. Віталій, про якого йдеться, постраждав у цій історії найбільше. Чоловік його зґвалтував. Хлопцеві 16 років, він напівсирота, живе з батьком і трьома сестрами. Про свою кривду розповів не одразу. Потім він всіх відпускав додому, а там вже почав здіватися над ним. Він не міг мені розказати. Ну, з причини я можу зрозуміти, якої. То що він його непогано зашугав, де й все. У дитині ж то видно, що з дитиною щось не то. Можна говорити, що підозрюється обґрунтовано, є незаперечні докази того, що він саме скоїв цей злочин. Зґвалтування мало місце, це доведено. Щодо зґвалтування дівчини, то його не було. Возили мене на експертизу. Ну, вони не знасилували неї, тому що вони чи не вспіли, чи, ну не знаю, як, так як вони сказали по цьому, що ми тільки розділи. За кілька днів після цього випадку селом прокотилася хвиля погромів, постраждали сім'ї, які так чи інакше були причетні до інциденту. Сергій – батько одного з хлопців. Відкриваю, він стоїть з сокирою і каже, насильник буде тебе вбивати. Ну, я так підійшов до нього, кажу, Андрій, що ти хочеш, іди звідси. Він замахує за мені сокирою і прямо сюди. У будинку Надії затриманий повибивав вікна, бо в ньому живе інший хлопець зі злощасної компанії. Я й так і подумала, що це він, бо перед цим він нам погрожував, щоб ми йому платили гроші до чоловіка, ну, щоб то 10 тисяч, йому треба то 20. Вчинки чоловіка його дружина виправдовує, мовляв, усі гроші йшли на церкву. Кожного в нас є діти. Кожний батько заступився за свою дитину. Він рахується меценатом, неодноразово його показували по телевізорі і по обласному телебаченні, і районна газета писала, що він надає спонсорську допомогу. Але звідки це йде спонсорська допомога, ще потрібно розібратися. Знайти і затримати підозрюваного, за плечима якого вже 3 судимості, вдалося не одразу. Була ціла низка відповідних заходів. За сукупністю злочинів чоловікові загрожує від 7 до 15 років тюрми.